На сьогодні обґрунтованих підстав для внесення змін в програму трансформації мережі закладів загальної середньої освіти нема. Про це повідомив начальник управління освіти під час наради в муніципалітеті 23 квітня. Напередодні в управлінні освіти відбулася зустріч з ініціативною групою батьків з 19-ї школи, чиї діти хочуть продовжити навчання в старшій школі в своєму закладі. ВО міського голови попросив поінформувати про її результати. В черговий раз донесли свої аргументи повністю з презентацією, всю інформацію відкрито і батькам, і мали слово виступу всі бажаючі, все було в присутності директорів, тому фактично на сьогодні якихось підстав для обґрунтованих підстав для внесення змін до програми трансформації, яка була прийнята на сесії міської ради, немає. Це є абсолютно зважене рішення, яке спирається на розрахунки, на можливості і на потреби міста. Минулого року по місту набрали на 0,1 клас менше прогнозованого, повідомив Василь Білогура. Загальна демографічна ситуація, за його словами, вказує на тенденцію до зменшення дітей, що отримуватимуть загальну середню освіту. Загалом, поки що ще у нас, якщо брати учнів 5-6 класів, то це був пік перших класів, пік народжуваності, то це може бути максимальна кількість учнів, якщо брати ті, які навчаються по роках. Але загалом, якщо ми дивимося останні 3 роки по першокласникам і дивимося по народжуваності в місті і дивимося по кількості дітей в дитячих садочках, то тенденція, на жаль, катастрофічно йде до зменшення. За інформацією управління освіти, нині ще триває трансформація закладів загальної середньої освіти, зокрема цього і наступного року нинішні ліцеї ще випускатимуть гімназійні класи. Згадана 19-та школа вже 2 роки не набирає 10-ті класи.